опинився на кулі. Виїхав за поворота, а дитина вже була перед цим, перед локомотивом. На Краснопільщині хлопчик загинув під колесами потяга. Поховали через півтора роки. Нам і сказали, що він обгорівший вже потім по ДНК. На Сумщині в останній путь провели військового. Сумський велопробіг. Це економний спосіб їзди, не треба тратити гроші. Де каталися та хто втрапив в аварію. Вітаю! Понеділок, 30 травня, 19.00. На Суспільному. Час новин. Поховали через півтора роки після загибелі. На Сумщину доставили останки бійця, який загинув у Іловайському котлі. Військового звали Руслан Батраченко. Його поховали у рідному селі Ворожба. Чому рідні чекали півтора роки і хто прийшов попрощатися із загиблим, розкаже Ірина Касьяненко. Провести в останню путь Руслана Батраченка зібралися його бойові побратими та односельчани. 7 серпня 2014 року чоловік поїхав захищати країну в зону АТО. Пішов сам, як я просив, як не йде, він сказав, а що, якщо я так не зроблю, я зроблю так і другий, тоді що, хто піде? І пішов, сказав, мам, не волнуйся, я вернуся. І от вже год і 9 місяців, я жду кожну минуту, кожну секунду. Загинув Руслан Батраченко 27 серпня 2014-го у битві за Іловайськ. Попали ми в засаду дуже сильно, і нас просто роздолбали, як пух і прах. Тобто там страшні були. Я просто бачив цю ситуацію, де його машина була, де він там знаходився. Я просто бачив, як вона бензовоз взорвалася. Ну, ми вже одразу туди подумали, що вже буде спокійний. Тому що нам і сказали, що він обгорівший вже потім по ДНК. Тобто, оказалося, воно, як воно виділося тоді, так воно і вийшло. Близько півтора року тіло Руслана ідентифіковували. В органах написали в постанові і так далі, в Дніпропетровському, в Ленінському відділі міліції. Чоловік просто ошибся, як би так сказати, як нам об'ясняють, в цифрах, по номерам, під яким він був, згідно ДНК. Із цього пішла ця нерозберіха. Коли номер ДНК загиблого встановили, його відправили на експертизу. Це ДНК після експертизи зразу було предоставлено матері Любові Івановні, і вона довгий час не визнавала, не хотіла вірити в те, що це дійсно Руслан загинув. Поховали Руслана Батраченка на Ворожбянському кладовищі. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини. Дворічна дитина потрапила під потяг. Сталося це у Краснопіллі на Сумщині. Деталі знає Ірина Касьяненко. На цьому місці, що на 35-му кілометрі станції Краснопілля, потяг збив дворічного хлопчика. Від отриманих травм дитина померла дорогою до лікарні. Сім'я загиблого малюка мешкає в будинку за 30 метрів від залізничних колій. Саме біля них грався хлопчик, коли з'явився потяг. Він виїхав за поворота. Там поворот. Виїхав за поворота, а дитина вже була перед цим, перед локомотивом. Він ніяк би не міг зупинитися. Він зупинився отут якраз. Дуже, дуже довго тормозив, іскри летіли прямо з цього, ну, зупинитися він ніяк не міг. Поліція наразі веде слідство. Матері дитини загрожує від 2 до 5 років за ґратами. Дана подія зареєстрована, зараз проводиться перевірка і вирішується питання про притягнення жінки до кримінальної відповідальності за злісне невиконання своїх батьківських обов'язків, що спричинило смерть дитини. Ірина Касьяненко, Олександр Гордус. На часі новини. Пожежа у Лебедині. Горів 5-поверховий будинок. На 3-му поверсі, де і сталося загоряння, знаходилась 80-річна мешканка квартири. Її рятувальники вивели сходами. Далі дим дістався 5-го поверху. Там в задимленій квартирі опинився 24-річний хлопець. До мене підійшов хлопець на дворі і повідомив, сказав, що зателефонував його друг, який проживає на 5-му поверсі в цьому ж під'їзді, і сказав, що він сам не може залишити квартиру, так як велика задимленість. Я відчула дуже сильний запах, щось мені здалося, гарі, резини, отаке, ну не газу. І воно таке горіло, мені як резина. І чую, там зверху вже люди щось таке торохтять, бачу, хтось тут метушиться, вибігли сюди, з усіх вікон валив дим.
Того ж дня на Сумщині горіла загальноосвітня школа у Середино-Буцькому районі. Пожежу побачив місцевий мешканець і викликав рятувальників. Вогонь встиг знищити стіни та крівлю всієї школи. Наразі обставини обох пожеж з'ясовуються. З Майдана до мера. Історія з ліквідацією департаменту містобудування та земельних відносин міськради отримала своє продовження. Вдруге на апаратну нараду при міському голові прийшли звільнені працівники та вимагали рішень про їх подальшу роботу і зарплату. Близько двох десятків звільнених працівників прийшли на нараду до міського голови, аби нагадати про себе. Сфера містобудування та земельних відносин в місті Суми повністю паралізована. До нас на Майдан приходять люди вже зі скаргами на те, що порушуються з боку міської влади строки на видачу дозвільних документів. Якщо вам не муляє очі наш табір під вікнами і ви на нас не доходите, не ви або ваші заступники, то ми вам прийшли нагадати, що, по-перше, у нас закінчується місяць на цьому тижні, люди залишаються досі без заробітної плати. Розрахувати ви їх не розрахували. Вам 18 травня на зустрічі з трудовим колективом Олександр Володимирович Красуля підіймав це питання, ви пообіцяли його вирішити. Минулого тижня я вам також нагадував про кримінальну відповідальність за невиплату більш ніж за місяць. На це Олександр Лисенко відповів. Знаєте, якби мене не ображали, я б вийшов. Якщо ви хочете діалогу, а ми його сьогодні, ми його хочемо. І знаєте, я вже якби я буду звертатися, кожен день буду звертатися і кожен день чекаю. Приходьте, я кожен день на роботі зранку до пізнього вечора. От ви кажете скарги на те, що сьогодні там колапс в місті, тому що, шановні, у нас колапс був, коли працювало це все. Звільнений травневим розпорядженням керівник департаменту Анатолій Жук через суд вчетверте скасував підстави свого звільнення. У мене питання, чи буде вирішено, чи буде за рішенням суду, чи буду я поновлений на роботі. Приходьте з виконавцем і особисто той, кого поновляється, і це здійснюється відповідно до чинного законодавства. Давайте розрахунки, давайте заробітну плату. Скажіть, будь ласка, коли ліквідаційній комісії був доступ до печатки? Не було. Коли ліквідаційній комісії був доступ до трудових книжок? Не дали. На минулому тижні в кінці, мабуть, надали відповідні документи, то зараз у встановленому порядку буде здійснено розрахунки. Нагадаємо, працівники департаменту тиждень тому на знак протесту розбили наметове містечко на Майдані Незалежності. Вони зараз продовжують там приймати громадян. А на минулій сесії міськради вимагали від депутатів залишити працювати департамент. Тоді створили спеціальну контрольну комісію з депутатів, яка розбиратиметься у законності звільнення людей. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини. Після сьогоднішніх виступів звільнені працівники домовились із міським головою про зустріч та пообіцяли прийти на сесію міськради. Вона запланована на цю середу, 1 червня. Акціонер сумського заводу машинобудівників, російський олігарх Костянтин Григоришин, хоче отримати українське громадянство. Про це повідомляє офіційний сайт Міграційної служби України. Там йдеться про написану чоловіком відповідну заяву, де він у якості аргументу зазначив, що народився в Україні. Позитивну відповідь він отримує, якщо відмовиться від громадянства Республіки Кіпр та Російської Федерації, так зазначено на сайті. Нагадаю, нині Костянтин Григоришин під заочним домашнім арештом. У Росії його обвинувачують в організації ухилення від податків на суму близько 675 мільйонів рублів. Велопробіг у Сумах. Близько 1000 учасників та перша аварія за 7 років. В останні вихідні травня любителі велотранспорту зібралися, аби покататися на двоколісних. Учасники велопробігу зібрались на Харківській, звідки розпочали свій заїзд. Прийшли з друзями, знайомими та цілими родинами. Для деяких це вже стало сімейною традицією. Вже така стала доброю сімейною традицією нашої сім'ї приймати участь в таких святах, в святах, в велопробігах, в велосуми. Дуже здорово. Люблю кататися на велосипеді. Це економний спосіб їзди. Не треба тратити гроші на маршрутку або на бензин. Я постійний учасник велоднів. А сьогодні я у колі своїх колег, більшість з яких приїхала зі своїми малюками. Проїхалися центральними вулицями міста – Харківської, Героїв Сумщини й до Покровської площі. Цьогоріч вперше за 7 років проведення велопробігу сталася аварія. На перехресті площі Покровської та Петропавлівської велосипедист зіткнувся з автомобілем.
в наш велосипед на небольшой скорости. Там машина въехала бампером в колесо, немного помяло его. Им некуда спешить. А почему уважительно относиться автомобилистам надо и к нам? Потому что мы есть не только общественный транспорт, мы экологический транспорт. Загалом у велозаїзді взяли участь близько 1000 осіб. Наймолодшому учаснику – майже 2 роки, а найстаршому – 70. Інна Шара, Сергій Сурков. На часі новини. Пісняри у Сумах. Вокально-інструментальний ансамбль з Мінська привіз свої пісні сумчанам. Маємо для вас інтерв'ю з ними. Один з музикантів поділився враженнями після концерту, а директор гурту розказав про свою політичну позицію. Суми приймали от з першого акорду, розумієте, почали петь «Біловежську пущу». И все, и как пошло, люди просто... Во-первых, люди соскучились. Я потому что у людей спрашивал в фойе, когда с дисками сидел, люди говорят, ой, вы вот не приезжали 5 лет. Я за целостность, конечно, Украины, понимаете. Я, это равносильно сейчас, давайте вот Могилев там отдадим, там Гомель отдадим, понимаете, или еще в Беларуси. Нет, нормально я отношусь. Мы даже не ожидали, если честно. То есть потому что у нас бывает много концертов, и... Что самое интересное, всегда как-то настраиваешься и не знаешь даже, чего ожидать. Вот было приятно работать, и как-то мы такие песни подобрали, что все было очень как-то прошло быстро, даже незаметно. На цьому у мене все. Дякую за увагу і дивіться UA Суми.